Так, тема сьогоднішнього, ну якби не тема, а якби заголовок мітингу, якби робота з командою і ну, якби як ефективно працювати з командою. Власне, якби відразу такий спойлер, що це якби є мій власний погляд і мій власний експіріенс, який ну, лягає на декі на різні погляди, які я читав, погляди інших людей і так далі, так далі. Дечому пересікається, дечому ні. Ну, відразу скажу, що ну, є різні люди, і вони по-різному якби дивляться на те, як працювати з командою. І, ну, власне, я думаю, що то вже дуже залежить від менеджера, кому як що підходить, кому як що подобається. Тут, власне, є різні підходи, є різні стилі, є різні методи роботи і так далі. Значить, ну, наша проєктна розробка по Agile методології, власне, ведеться. І тому ми, якби, головне питання, власне, що таке ефективна тіма? І, ну, власне, як оцінити цю ефективність? І, ну, як її, чи можна її поміряти? І, ну, що, власне, таке ефективна і неефективна тіма? Ну, на кожен проєкт ми дивимося якби з двох сторін. Перша сторона це технічна сторона, і друга це економічна сторона. Ну, технічна сторона, зрозуміло, це власне розробка архітектури, дизайну, написання коду. Наскільки цей код нормальний і то все, що ми деліверимо, власне, є наш код. Ну і є економічна сторона. Тобто нам треба попасти в терміни, нам треба видержати естімейти і так далі, і тому подібне. Ну, кожна з цих сторін є важливою, тому що ну, я в своїй практиці був на різних проєктах. Був на проєктах, які зроблені технічно чудово, але проєкт фейлиться, тому що ми не встигаємо, наприклад, в срок, ми не отримуємо те, що нам треба по естімейтам і так далі. І проєкт, ну, власне, фейлиться. Є другий підхід, коли ну, проєкт хороший, ми встигаємо в сроки, заказчик довольний, ми здаємо проєкт, все якби чудово, але потім ну, вилізають, наприклад, такі речі, що ну, заказчик до нас повертається і каже, давайте ми допишемо там пару фіч. Ми піднімаємо цей проєкт і кажемо, що там ці пару фіч буде стоїти написати, як проєкт заново написати. Ну, і заказчики були в шоці, а що, власне, ну, чому так? Ну, і тобто проєкт зданий вчасно, все чудово, але архітектура побудована так, що проєкт неможливо не поміняти, не розширити, не заекстендити. Ну, і, власне, такий проєкт я теж можу рахувати, що він невдалий. Хоча він зданий вчасно, заказчик довольний і так далі. От. Тобто, як нам роботи з командою, щоб обидві ці сторони проєкту були зроблені якісно і ми отримали те, що ми хочемо отримати. Власне, ідея цієї презентації появилась в момент, коли ну, власне, я говорив зі своїм менеджером, і він ну, сказав, що його улюблений підхід працювати з командою, це так працювати, як в фільмі Godfather.
Ну, всі дивилися цю трилогію і знають, власне, як вони організовували свою роботу і так далі. І, ну, власне, в мене появилась мисля, а як мені подобається організовувати команду і як я вважаю, ну, правильно працювати з командою. Ну і я зрозумів, що підхід, який мені найбільше імпонує, це, власне, хто дивився трилогію Ocean 11, Ocean 12 and Ocean 17, ну, якби в курсі, як Ocean строїв свою команду. Як відбувалася в нього робота з командою, як він реалізовував проекти. І, власне, ну, тим більше, що його проекти це такі, ну, реальні agile проекти. Тобто, ну, коли вони там брали казино, це, ну, такий зовсім agile проект. Власне, питання в тому, як він працює зі своєю командою і як він строїть проєкт, що для нього важливо на проєкті, і що якби можна опустити. Тобто декілька таких порад, які я якби для себе взяв, що вони надзвичайно важливі. Перше, це побудова комунікації на проєкті. Річ надзвичайно важлива і надзвичайно така проблематична. Саме найголовніша річ, яку я вважаю, це построїти роботу тіми так, щоб всі вважали важливим шерити свій knowledge. Тобто, якщо люди по якійсь причині не шерять свій knowledge, проєкт буде страдати. Причому не треба заставляти людей шарити свій knowledge, а люди, ну, це повинно бути внутрішнє бажання шарити свій knowledge. Тобто, будь-який knowledge, який набувається, одна з перших думок, яка повинна бути в людині, це взяти і розшарити той knowledge, який вони здобули. І тут, напевно, головна штука навіть не в тому, щоб обмінюватися знаннями, а штука в тому, що коли ми один з одним розмовляємо на проєкті і завжди готові поділитися тим, що ми знаємо, внутрі проєкту складується така атмосфера довіри. Ми починаємо один одному довіряти. Тобто ми знаємо, про що думає людина, яка сидить поруч з нами. Ми знаємо, якого рівня вона технічного, що вона знає, що вона не знає, що йому можна поручити, що не можна поручити, які таски можна дати і навіть не контролювати, які таски треба контролювати. І ми попадаємо в таку, атмосферу, коли ми знаємо, де можна людині повністю довіряти, а де не можемо довіряти. І у нас виходить, ну, більш така атмосфера, ну, в колективі більш атмосфера довіри, більш атмосфера розуміння один одного. За рахунок цього ми набагато понижуємо якийсь рівень напруги в колективі. Тобто ми робимо проєкт, понятно, у нас є чіткий дедлайн, у нас є таски, які реально складні, які нам реально там треба робити інвестигейшн і так далі, і так далі. Ми там можемо на якомусь етапі навіть собі не уявляти, як ми їх будемо реалізовувати. Ця складність, вона створює, ну, певну напругу в колективі, так в будь-якому колективі, в будь-якій роботі і так далі.
Для того, щоб понизити цю напругу, комунікація – це самий перший і самий головний захід. Тобто, якщо ми подивимося, як в цьому фільмі це все реалізовано. Перша річ, тобто Оушен собі бере партнера відразу, який лідає тіму якби на рівні з ним. І він постійно всі свої ідеї, свої думки, всі свої якби плани постійно з ним обговорює. Він обговорює це зі всім колективом, але є якби оце його партнер, з яким він обговорює все. Це якби дуже важливо. І обмін ідеями, постійний фідбек і постійний обмін якимись думками. Якщо у вас в тімі є така людина, яку при ліданні можна зробити, поставити якби на такий рівень, це якби надзвичайно добре. Це також дуже важливо, якщо в якийсь момент щось трапиться там, і по якійсь причині ви будете якийсь довгий час відсутні на проєкті, там, чи відпустку, чи там лікарняний і так далі. І є людина, яка повністю може заміняти і повністю знає не тільки ваші фінальні якби, рішення і якісь те, що ви сказали тіму зробити, а знає ваш хід думок, знає мотивацію для цих рішень. Це дуже важливо і дуже допомагає в тімі. Поїхали далі. План. Планування. Оскільки ми робимо agile проекти, то дуже часто, майже постійно, коли я починаю якийсь проект, майже ніякого плану нема. І є якийсь приблизний outline, що треба зробити, може навіть є якісь user story, але більш-менш детально плану немає. І вважається, що робити big design up front, то є не дуже добра ідея. Проте це все є, коли починається проєкт і ніхто не розуміє важливості планування, і ми робимо проєкт і вирішуємо якісь питання планування по ходу проєкту, це є дуже погано. Навіть на будь-якому agile проєкті. І задача тіми і людей, які лідують тіму, власне, робити цей проєкт, робити цей план. Якби дуже часто заказчик може заходити і навіть не розуміти, наскільки важливо робити цей план, і в нього може бути якийсь план дуже-дуже-дуже хай-левельний. І треба знайти шляхи і примусити замовника зробити детальний план. Разом сідати з ним, планувати, проговорювати, різні речі, заставляти його знаходити різні нюанси, примушувати його думати в ті сторони, в які він раніше не думав. Тобто планування повністю проєкта по релізам, що коли буде здаватися, що коли буде робитися, це надзвичайно важливо. Перш за все, це надзвичайно важливо для того, щоб на кожному етапі проєкту ми могли чітко сказати, де ми є, наскільки ми ефективно робимо проєкт, десь ми лагаємо, чи десь ми випереджуємо план,
Ну, тобто, план – це єдина річ, по якій ми можемо сказати, наскільки ми правильно йдемо. Тут я ще собі замітив, що є, ну, реально є люди і є менеджери і так далі, для яких, ну, якби, які руководствуються фразою, що там найголовніше почати, а потім далі ми побачимо, як воно буде розвиватися і так далі. Все це дуже погано, все це якби з цим треба боротися і це треба викорінювати. Робити план, все детально планувати, продумувати, це дуже-дуже важливо. Да, ми розуміємо, що ми є на Agile проєкті і постійно будуть якісь речі, які ми не очікуємо, постійно будуть якісь заходити нові вимоги, нові реквайрменти. Ми якби стикнемося, що якісь там технічні рішення, які ми прийняли, ми їх не можемо реалізувати. Ну, да, без цього ми нікуди не дінемося, але це не значить, що ми повинні відмовитися від детального планування і проробки. Це надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Так, поїхали далі. Мотивація в команді. Ну, якби, так, всі ми розуміємо, що ми працюємо за гроші, ми приходимо, получаємо свою заробітну плату, будуємо кар'єру і так далі, і так далі. І гроші є, якби, таким визначальним мотиватором, які, якби, ну, визначають, що, куди ми ходимо на роботу і що ми робимо. Ну, так само, як Ocean, коли вони грабують банк, для них якби, гроші то є основний якби, мотиватор. Проте, ну, якби, скільки разів я вже стикався, що коли з людьми якби, говориш про гроші, ця тема закривається, і навіть не стільки в силу того, що це така, ну, якби, дуже особиста тема, оскільки в тому, що говорити на проєкті про гроші досить таки нудно. Є, якби, завжди якісь інші мотиватори, які набагато цікавіші, ніж гроші. І якщо у вас є можливість знаходити собі такі мотиватори, і знаходити їх для команди, то це дуже добре і дуже важливо. Ну, власне, от Оушен в цьому фільмі, він для нього це пограбування не є чисто заради грошей, це є якась особиста річ. Точно так же на будь-якому проєкті ми можемо знаходити речі, які є для нас особистими. Ну, які є у нас особисті речі? Наприклад, зробити класний проєкт. Чогось показати, що ти щось вмієш, ти щось знаєш. Друге, поставити собі ціль на проєкті, наприклад, чомусь навчитися. Наприклад, заводимо на проєкт нові технології, і це не для того, щоб там, наприклад, швидше навіть його зробити, а для того, щоб попробувати ці технології, навчитися і в реальному житті їх з ними поекспериментувати. Потім, ну, знову ж таки, особисті досягнення. Тобто, проєкт, чим складніший проєкт, чим вищу собі планку ми ставимо, чим тяжче ми працюємо, тим швидше ми розвиваємося. Потім, напевно, найголовніша річ – це получати задоволення від проєкту. Тобто, проєкт – це має бути фан.
Якщо для вас проєкт не фан, можна запитати, ну, а власне, навіщо я роблю ці проєкти, чи на правильно туди я пішов працювати, і чи для мене ця робота. Якщо проєкт для вас не фан, то і працювати ви будете гірше. Шукайте проекти, які для вас будуть фаном, і на кожному проєкті знаходьте те, що для вас буде, ну, от викликати у вас якесь відчуття азарту, бажання працювати не за гроші, а чисто по якимось таким мотивам особистим. Це також важливо для команди. Як я вже говорив, коли в команді є високий рівень напруги, це дуже погано сказується на роботі. І таке створення атмосфери фану на проєкті теж один із таких найкращих речей, як знизити напругу на проєкті. Зниження напруги на проєкті дає нам велике вивільнення творчого потенціалу. Люди набагато краще творчо працюють, коли вони отримують задоволення, а не коли вони якби зажаті в строки, працюють із-під палки. Тобто правило номер 3 – це знаходьте собі правильну мотивацію. Правило номер 4 заставити всіх, примусити всіх стейкхолдерів говорити однією ж самою мовою. Я думаю, що будь-хто, хто був на проєкті Agile, з цим стикався повсякчасно. Тобто люди говорять, техніки говорять технічною мовою, бізнес-аналітики говорять бізнесовою мовою, головний якийсь там стейкхолдер чи project owner говорить мовою задач. І у них різні цілі, різна мотивація і, відповідно, різне бачення проєкту, різні пріоритети і так далі, і так далі. Тобто, наприклад, для product owner головне функціонал, і він дивиться тільки на функціонал, і він ставить собі такі задачі, ставить такі цілі. Пояснити йому, що якісь речі треба робити, тому що це потребує архітектура, це потребує якість коду, це потребує, наприклад, це принесе якісь майбутні бенефіти, наприклад, код екстенсибіліті, можливість додавання нового функціоналу і так далі, і так далі. Стейкхолдер може навіть про це не думати, продакт оунер може навіть про це не думати і навіть не догадуватись, що такі речі існують. І коли йому про ці речі пояснюєш, йому буде казатися, що це десь якась розмова з Марсу. Заставити його зрозуміти це, пояснити це, донести до нього важливість цих речей, це є головна задача, і знову ж таки, головна задача не тільки проджект-менеджера, а головна задача всієї команди. Вся команда має працювати на те, щоб пояснювати іншим стейкхолдерам такі речі, причому пояснювати в правильному ключі. На це мають працювати QA, на це мають працювати бізнес-аналітики, на це мають працювати всі девелопери. І проговорення кожної задачі, постановка кожної задачі має в себе включати цю частину. І якщо, наприклад, product owner говорить, спілкується напряму з девелоперами, а не через лідів, то кожен девелопер повинен бути готовий пояснювати, чому, навіщо і він це робить, і які бенефіти це принесе, і чому саме так потрібно ці речі робити.
Тобто позиція, що якби я там джунік, я не хочу бачити там загальну картину проекта, я там роблю собі, пиляю якусь маленьку задачу, і такий підхід, він є неправильний. Кожен учасник команди повинен собі уявляти цілісну картину проекта. І задача, знову ж таки, ліда, це донести цю цілісну картину проекту до кожного джуніка. Ну і знову ж таки, ми тут повертаємося до правила номер один, це комунікації. Комунікації, комунікації, ще раз комунікації. Пішли далі. Правильні люди для правильної роботи. Да, на жаль, на проєкті частіше ситуація, коли ми не вибираємо собі людей на проєкт, а працюємо з тими, кого нам уже дають. Але якби все-таки у нас є можливість якби під час роботи з різними людьми розуміти, що з цими людьми ми можемо працювати, а з цими людьми ніяк не можемо працювати. Що таке правильні люди для проєкту? Якби номер один на будь-якому проєкті це є скілзи. Це зрозуміло, без скілзів ми не можемо нікуди рухатися і не можемо нічого робити. Проте, якщо є вибір брати людину з ідеальними скілзами, але з поганою мотивацією, і вибирати іншу людину, у якої є хороша мотивація, але гірші скілзи, то дуже часто ми зупинимося на варіанті номер 2 і виберемо людину, яка краще мотивована і краще підходить для проєкту з точки зору мотивації, чим з точки зору скілзів. Якби людина, яка готова працювати, готова розвиватися, відкрита для всього чогось нового, вона підійде на проєкт набагато краще, ніж людина, у якої є всі ідеальні скілзи для проєкту, але ну, вона якби людина не готова, не хоче розвиватися. Наприклад, людина досягла якогось рівня, цей рівень її повністю задовольняє, і людина там сидить на цьому рівні і якби, ну, якби їй комфортно. Така людина, яка погано мотивована, вона, як правило, буде нарушати оцю атмосферу довіри на проєкті. Якби оцей контракт довіри, що ми робимо якийсь проєкт, у нас є мотивація для якісного виконання цього проєкту. Людина, яка погано мотивована, вона буде розрушати цю атмосферу якби довіри і мотивації на проєкт. І якби, да, якби, ну, не дуже комфортно себе іноді почуваєш, коли треба іти, наприклад, до менеджера і говорити, що ну, цю людину треба забрати з проєкту і що там, мені з нею некомфортно працювати, але я скажу, що треба пересилювати себе, і коли ви бачите, що з людиною некомфортно працювати, наприклад, що вона ну, якби, не мотивована розвиватися, не мотивована ефективно працювати на проєкті, треба позбавлятися такої людини. Треба йти і виводити таку людину з проєкту. Інакше буде якби провисати вся команда, і ну, це погано скажеться і на команді, і на результатах, і на командній роботі. Далі. Що таке власний лідершіп?
Ну, якби ми всі працюємо в agile командах, і якби рахується по дефолту, що в agile командах всі мембери agile команди вони є якби рівними, і кожен вносить якби рівну частину, і якби всі якби знаходяться на одному рівні. Ну, це все якби гарно звучить в теорії, але команда, де немає якби чіткого лідершипу, буде дуже страждати. Є занадто багато питань, які шляхом обговорення в команді всяких демократичних процедур будуть вирішуватися дуже довго, дуже неефективно і дуже погано. Це перше. Друге, все рівно в команду заходять люди з різним експіріенсом, різного рівня і так далі. І договоритися до якихось речей їм іноді дуже важко. Завжди повинна бути людина, яка якби буде вирішувати деякі питання, власне, питання там проблем, які вимагають дуже швидкого вирішення, швидкої реакції, швидкого прийняття десіжену. І питання, як ми вже говорили, питання мотивації, питання відслідковування роботи проєкту і так далі, і так далі. Тобто повинен завжди бути хтось сеньорний, хто буде задавати загальний тренд на проєкті. І ця людина має брати на себе повністю відповідальний за проєкт і робити на проєкті якби всі речі, які власне від лідера і потребуються. Тобто, якщо ми глянемо, як веде себе Ocean, він власне заходить на проєкт уже з планом. В нього є план, у нього є віжен. Цей план не є детальним, цей план коректується по ходу. Ну, тобто, якщо ви пам'ятаєте, в нього є віжен, куди він хоче попасти і як хоче попасти, але конкретних реалізацій в нього нема. По ходу планування, по ходу рішення всяких питань, вони знаходять якісь шляхи, як вирішити ту чи іншу проблему. І це вже командна робота. Ну, наприклад, якщо ви пам'ятаєте, установку для виключення електроенергії, яку вони вкрали, це ідея, яка у них по ходу родилась. Тобто на початку, коли у них був уже план, уже віжен, як, наприклад, обесточити все казино, вони не знали. І це нормально. Це нормально, коли є віжен, коли ми знаємо, який результат ми хочемо отримати, але як досягнути, ми ще не знаємо. І по ходу ми вирішуємо ці деталі імплементації, деталі реалізації уже по ходу. Вот. Це відповідно. Відповідно, вимагає від лідера, який буде лідити цю команду, певних якостей. І цих якостей теж одна із задач якби, ну, менеджера завести правильну людину з правильними якостями. І, якби, ну, і треба самому в собі розвивати ці якості. Так, правило 7, ну, теж я вважаю надзвичайно важливим. Ніколи не сумніватися, що проєкт буде успішним. Тобто, по ходу, коли ви робите проєкт, наприклад, ми можемо завжди ставити під сумнів ті чи інші реалізації, ті чи інші шляхи, які ми йдемо, наприклад, правильно ми вибрали архітектуру, чи правильно ми робимо імплементацію тих чи інших речей, але сумніватися в тому, що проєкт буде успішний,
і проєкт зробиться вчасно, і проєкт зробиться ну, так, як потрібно, ніколи не потрібно. Значить, завжди ми ставимо собі, коли ми поставили собі план, зробили план, поставили собі ціль, ми до неї йдемо і ніколи не сумніваємося, що ми до неї дійдемо успішно. Це знову ж таки створює правильну атмосферу в команді, створює правильне направлення в команді, це створює правильний світогляд, який якби і допомагає цій успішній реалізації. Якщо ви постійно сумніваєтесь, чи зробимо ми це вчасно, чи встигнемо ми по плану, чи якби правильні ми технології вибрали, чи правильну ми архітектуру вибрали. Якщо у вас є постійні ці сумніви, і ви не закриваєте якби досить швидко ці сумніви, значить у вас щось не так на проєкті. Щось у вас зовсім не так на проєкті. Тобто, якщо у вас появився якийсь сумнів по поводу якогось десіжена, зробили якийсь мітинг, там, чи пару мітингів, проговорили це, закрили цю тему, все, рухаємося далі, без всяких сумнівів і йдемо далі. Якщо якісь у вас постійно виникає, появляються якісь речі, які вам, ну, ви постійно думаєте, чи правильно прийняли те рішення, чи правильно те, значить, якось, ну, ви неправильно будуєте роботу в команді. Тобто, от, наприклад, в тому же кіно вони рухаються до своєї цілі, у них появляється куча проблем, те йде не так, там виникають якісь затики, але вони ніколи не сумніваються в успіху свого ентерпрайзу. От вони вирішили, що вони роблять це, і вони йдуть до цього, і вони роблять це. Це є дуже важливо. Як вже говорив раніше, завжди будьте готові до того, що щось може піти не так. Це не значить, що треба кіпішувати, не значить, що треба якби, там, бігати і кричати «все пропало», але ця готовність завжди має бути. Це має бути заложено в проєкт, це має бути заложено в побудову команди, це має бути заложено в планування, це має бути заложено ну, там, в світогляд лідера, що завжди щось може піти не так. І це абсолютно нормально. Це абсолютно нормально, що щось піде не так. Це робоча ситуація, яку треба вирішувати. Щось пішло не так, ми подивились, виправили цю ситуацію, якось знайшли рішення. Тобто, коли щось пішло не так, ми просто шукаємо рішення і не вважаємо, що там цей проект зафейлився, чи там ми повинні переплановувати проект і так далі, і тому подобне. Якщо ви не закладуєте в планування проекту того, що щось може піти не так, значить, проєкт планується не так, як треба. Це погане планування. Завжди в плануванні повинна бути частина, що ми щось, ну, виникнуть якісь непередбачені обставини. От, наприклад, знову ж таки, в цьому фільмі, коли от вони крадуть цю установку і пішли, один із членів команди робить зовсім не те, що треба, і в результаті цей маленький гімнастки тайчонок, який у них є, йому пошкоджують руку, і це не стопає проєкт, і вони не починають шукати нову людину, вони не починають відкладати сроки. Ні, це нормально, вони йдуть далі, вони якби по ходу хендлять цю ситуацію і рухаються далі без всяких зупинок. При цьому одна із таких важних, напевно, моментів, що людина, яка створила їм цю проблему,
вони навіть не приміняють ніяких до неї санкцій. Тобто на неї не наїжджають, її не звільняють з роботи, її не штрафують. Тобто, коли людина створила, ну, якби облажалась там раз чи два, це теж нормально на проєкті. Коли ну, хтось в результаті якогось непорозуміння чи в результаті якихось речей зробив не те, що треба, і ну, створив якусь проблемну ситуацію на проєкті, ваша реакція не повинна бути така, що цю людину треба покарати, наказати, там, примінити якісь штрафні санкції. Ні. Це абсолютно все нормально, всі люди помиляються, і потрібно бути готовим, що будь-яка людина може допустити помилку, і задача проєкту – захендлити цю помилку. Так, правило номер 9. Тобто музика грає для всіх, і всі повинні працювати на проєкті, і всі повинні приймати участь у всіх проблемах проєкту. Тобто, якщо у вас на проєкті появляється якийсь такий, ну, типа гуру, що там, ну, як люблять архітектори, там, от я архітектор, я там створюю хай-левельний дизайн, я там, моє діло розписати там дуже хай-левельно проєкт, а в деталі проєкту я вникати не буду, і якби якісь деталі реалізації, це не мої проблеми, позбавляйтеся від такої людини відразу. Тобто кожен самий, любий гуру на проєкті, любий архітектор, він повинен знати деталі проєкту. Повинен вникати в деталі проєкту, а якщо ви глибоко не занурюєтесь там в код, в розробку, в проблеми, в деталі проєкту, то ви і не будете знати цих деталей. Якщо ви не знаєте деталі проєкту, то більшість ваших рішень будуть поганими. І якщо є якісь там у вас, скажімо там, якщо ви для себе, наприклад, там, як для ліда вирішили, що я там буду менеджити команду, я там буду займатися там вирішенням якихось там хай-левельних проблем, а ну, в мене нема часу, нема можливостей занурюватися там в код і дивитися якісь там деталі реалізації і якби вникати це все, ну, краще не займатися тоді цим проєктом. Тому що я говорю, що будете приймати неправильні рішення, будете приймати рішення, які потім вилізуть боком. Тобто навіть якщо ви не будете вникати всі деталі проєкту, то, ну, наприклад, проєкт дуже великий, просто фізично не можна вникнути всі деталі проєкту. Але в деяких задачах потрібно опускатися на самий низ, в самі деталі, в самий код, в саму імплементацію і розуміти, що відбувається на самому низу. От так як тут ми можемо бачити, тобто, хоча там в Оушена було куча своїх проблем, і якби він міг там сидіти, наблюдати за тим, що відбувається, і тільки менеджити своїх людей і ставити задачі, тим не менше він якби, ну, ідеєю займається самою низовою, самою черновою роботи. І якби ризикує, але приймає участь навіть в самій критичній частині. І приймає участь як, ну, якби, як простий менеджер, як простий мембер команди. Це дуже важливо, і ну, якби, це абсолютно правильний підхід, і такий підхід має бути. Ще таких, ну, якби до цього
ще таких декілька порад, що ніколи не соромтеся сказати людині, що вона не права. Тобто, якщо ви бачите чітко, що людина в тому-то не права, якби не чекайте, що вона сама виправиться, або що вона сама зрозуміє, що вона не права. Якщо ви рахуєте, що людина чомусь не права, говоріть їй, що вона не права. Точно так же, коли ви зрозуміли, що ви не правий, завжди говоріть, що ну там, сорі, я був в цій ситуації не правий. І останній, напевно, із таких речей, ніколи не соромтеся похвалити себе і свою команду, якщо ви зробили все добре. Тобто, якщо ви зробили хорошу роботу, якщо ви зробили успішний проєкт, якщо ви досягли поставлених цілей, ніколи не соромтеся сказати команді, що от вони зробили все добре. Ну, якби, під час проєкту ставте собі задачі, якби драйвити команду, пушити команду, заставляти команду працювати. Менеджер, який постійно говорить, що у нас на проєкті все добре, тобто всі все роблять хорошо, ніяких проблем нема, все чудово, я всім задоволений. Ну, це або проєкт, який нікуди не спішить, або проєкт, який колись завалиться. Тобто, хороший менеджер повинен постійно пушити свою команду, постійно заставляти працювати краще, повинен постійно знаходити слабкі місця, повинен постійно примушувати людей рости над собою. Постійно робити задачі, які вони раніше не робили, давати все складніші задачі, заставляти людей рости. І відповідно потім ті, хто росте, потрібно говорити, що якщо людина виросла, якщо людина справляється з задачами, якщо людина мотивована і робить все хорошо, потрібно людині це говорити. І відповідно, якщо хтось десь там не робить те, що потрібно, не хоче розвиватися, не хоче рости, це теж потрібно проговорювати. Тобто, і робота менеджера або робота ліда, це власне доносити до команди результати їхньої роботи. Так, напевно, я свій час уже вичерпав, і то є, наприклад, напевно, все, що я хотів сьогодні розказати. Всім дякую. Дякую тобі, Андрій, за сьогоднішню доповідь. На багатьох проєктах буде працювати і буде хорошо працювати. Тобто підхід, який іде не через створення фану на проєкті, а іде через то, що якби фільм такий суровий і робота така сурова. І якби проєкт це є такий суровий ендевор. Але якби ви повинні, ну якби лідер чи там менеджер повинен чітко собі определитися, як йому комфортно працювати. Тобто, якщо мені таким способом некомфортно працювати, примушувати себе таким чином працювати, то є погано. То закінчиться нічим. Тобто ви собі повинні чітко визначитися, як вам комфортно працювати, як команді комфортно працювати, таким чином чи таким чином. Як я вже сказав, що це не є якийсь, ну, то, про що я сьогодні говорив, це не є якийсь єдиний і можливий шлях, це є якби один із способів, яким комфортно мені працювати.
І не важ не факт, що іншій людині теж буде комфортно так працювати. І ну, тому, як я вже сказав, що якби ну, не треба це все сприймати занадто так серйозно. Все, дякую.